День школи означений з фестивалом науки, на котрим при пов'язуванні предметів були представлені активності з шитських предметів, а шитську тото представили школяри основної і середньої школи зі своїми наставниками. Nastavnikovi so svojima školjarami cali tydzień robili na tym, żeby napravili interesantni hodzini. Jak da kedy pravíme javni hodzini, pa se ideme na hodzini jedni nastavnikove drugim nastavnikom. To doteraz bilo ljem zastupene ljem jak aktiv hodzinoh, a teraz u celej školi. Toho roku sme uključili še i profesore zo jazykov i društvenih predmetoh, takže teraz máme jeden baš široki prehľad naukoh i predmetoh, co su u našoj školi robia. На фестивалу промована і популярна система настави КЛИЛ, де ще деєдні предмети уча і на деєдним другим язику – англійським, німецьким, італіянським або латинським. Попри наставников, професоров і школяров з наукою і роботу у Кірстурській школі, що упознали представники общини, общинського актива наставников, просвітної інспекції, а тижі пензіонери.